Лікар із позивним Йода 2,5 роки був на війні. Це сукупно з 2014-го. Каже, надав допомогу щонайменше 700 пораненим. А, ні, тут барабанна перетинка пошкоджена і внутрішньох. Треба. Ми його зараз заберемо. Забирають, розповідає, по-різному. Залежно від місця і складності ситуації. БМП використовують для евакуації поранених прямо з поля бою, де постійно тривають обстріли. Був начальником медичної служби окремого 34-го батальйону. У липні цього року лікар Йода вчергове став Романом Замрієм. Бойову машину змінив на автомобіль сільської медицини, повернувся до основної роботи сімейним лікарем у Красилівській амбулаторії. Ми зараз їдемо в Красилові на виклик до пацієнтки старшого віку, бабушка. Вона має хронічні захворювання серця, легень, суглобів. Сама дійти до поліклініки не може і доставити її теж важко. А коли краще укольчики? Зранку чи зранку? Цей вже, чим швидше. Не переживайте, все буде добре. Молодими не обіцяємо вас зробити, але спиною допоможемо. Це повторні візити для корекції лікування 82-річної красилівчанки, пояснює лікар. Загалом, нагадує, виклики лікарів додому скасовано, але не заборонено. Такі візити на розсуд лікаря. Зараз краще. Зараз викликів стало менше. Вони тільки в тих випадках, коли пацієнт дійсно не може добратися до поліклініки сам. Роман пригадує, скількох мав пацієнтів до того, як пішов рятувати поранених з 24 лютого 2022 року. У мене було понад 1800 декларацій, тобто більше, ніж було потрібно. А коли повернувся, було 1600, тобто десь більше 200 людей перейшли до інших лікарів. Коли дізнаються, що він повернувся, передекларовуються назад, каже лікар. Намагаюся не обманювати пацієнтів і говорити все, як є. Не всім це подобається. Деякі люди хочуть чути, що все краще, ніж є, деякі, що все гірше. Ну, я є таким, і мене шукають такі люди, які люблять прямоту. Олеся – одна з таких. Були проблеми з шиєю. І в той же день відпустили, мені подобалось, і я вирішила прийти ще раз. Зарплата сімейного лікаря менша, ніж військового, каже Роман Замрій, але цілком достатня, щоб не спокушатись на додаткову вдячність від пацієнтів. І ми змінили цю систему охорони здоров'я настільки, що зараз лікарі можуть спокійно собі дозволити, спокійно жити і не думати про цю вдячність, отримуючи нормальну гідну зарплату, якщо говорити про первинку. Роман сам виховує 3 дітей. Молодшого, Себастіана, намагається щоразу зустріти після уроків. Привіт! Що там? Тобі позадавали щось? Боже, коліно собі побив дусь. Старший син – 11-класник, донька вирушила на навчання до Польщі, розповідає Роман. Наприкінці літа, каже, встигли усі разом відпочити на Дністрі. А спрогнозувати власні перспективи не береться. Повернуся я чи не повернусь? Коли? Куди? Поки командир каже відпочивати. Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини. Хмельниччина.